друзі, ми продовжимо нашу програму «Новий день». Денис же тут намагався скачати собі рінгтончик такий цікавенький, який ви вже прочули з нашої заставки, але ще не встиг. Так, друзі, зараз ви зможете дізнатися, куди вам бігти у Новий рік, саме 1 січня. Тому що до нашої студії завітав Віталій Щербина, наш ранковий гість. Вітаємо. Давайте дізнаємось про нашого гостя з візитівки. У нас сьогодні немає візитівок. Немає, тому що ми все ж проспали. Так. А ми вам і так розкажемо, хто такий Віталій Щербина, а точніше наш гість сам за себе трошки розкаже. Доброго ранку, як прокидатися у такій годині? Наші слухачі вже знайомі, але треба трішечки нагадати про себе. Мене звуть Віталій Щербина. Я голова правління благодійного фонду «Проактивний Миколаїв». Наразі займаємося діяльністю у місті Миколаєві, допомагаємо лікарням, допомагаємо закладам бюджетним, які потребують цієї допомоги. Ось, і наразі збираємося проводити забіг мрії на 2019 метрів. З чого взагалі розпочалась ось ця допомога? Що стало ось таким основним моментом, можливо, навіть переломним? Ви знаєте, у нас у місті багато проблем, насправді. Знаємо. Треба дивитись правді в очі. І це у нас якось колективно сталося, що чому не ми? Ми взагалі полюбляємо теорію проактивності, тому називається фонд «Проактивний Миколаїв». Це особиста відповідальність, яку несе кожен із нас. Ось. І ми взяли на себе таку відповідальність, щоб збирати гроші або робити якісь івенти у місті, щоб місто жило краще. А забіг мрій, він проводиться вже, буде проводитись вдруге, так? Чи втретє? Так, це вдруге ми влаштовуємо. Перше було того року також у парку Шевченка, але це був забіг на 2018 метрів. Так само забіг мрій. Прямо пропорціонально до року, так, до Нового року. Так, звісно. І він проходить 1 січня. 1 січня. Отак забіг мрії, тому що під час новорічних свят найбільше людей вірять у дива, чи ні? Ну, мабуть, що так. Звісно, що мріяти потрібно у Новий рік. А можливо, мріяти необхідно кожного дня, не тільки в Новий рік? І головне, щоб була далі стратегія там робити, тому що на одній мрії насправді далеко не поїдеш і не побіжиш. Давайте це вже. Але побіжиш. Давайте назвемо це цілями. А от мрія, щоб вона збувалася, це повинно бути таке свято сімейне. Це трошки більше, ніж ціль, так? Звісно. Віталія, ваша мрія? Моя мрія. Ну, цього року я ще не придумав, що я напишу на своєму стартовому номері. Але якщо не помиляюсь, то минулого року мрія була «Світ без онкології», так, правильно? Так, в мене було чудова написано мрія. Так. Тобто кожен учасник, він отримує свій номер, так? Так, він отримує стартовий номер і на цьому номері пише свою мрію. А чи є якісь змагання щодо того, хто перший добіжить? Взагалі є якісь такі суперницькі дух? Ніяких не влаштовуємо, тому що це все ж таки захід такий. Але все ж таки переможців, от наскільки я пам'ятаю минулого року, тому що я не можу сказати, що мені було сумно і не було куди себе діти, але я так само 1 січня прийшла на забіг мрії 2018 і були переможці на перше, друге, третє місце, правильно? Так, були. Нас цього року будуть визначатись? Федерація легкої атлетики, тому відзначимо теж. Так, цього року так само будуть визначати? Дипломами. Чи ні? Так, зробимо, звісно. Чому ні? Перше, друге, третє місце. Так, 2019 метрів. Будуть бігти всі разом, чи якось будете різні? На старт вага, хто окремо перший? Діти, окремо дорослі, скажімо. Ні, всі разом. Взагалі бігти, навіть якщо людина не може пробігти цю дистанцію, вона може її пройти. 2 кілометри і 19 метрів. Так. Якось реєструватись потрібно? Так, є форма для реєстрації, вона є у Фейсбуці. Також вона є на нашому новому сайті, ми вже його розробляємо. Ще можна зареєструватися через мобільний додаток «Турист України», там теж є наш івент. А раніше такого не було, я так розумію, що це нововведення, так, це правильно? Нововведення у нас, ми намагаємось інтегруватися у всі можливі рекламні майданчики. На яку кількість учасників ви розраховуєте і чи є вже зареєстровані люди? Минулого року було близько 70 учасників.
достатньо велика кількість. Якщо прийде стільки ж, то ми вже будемо раді, але якщо і 5, і 10. А коли взагалі розпочалася реєстрація на цей захід «Забіг мрії» на 2019 рік? Розпочалась вона ще в листопаді, але активні люди чи не дуже зараз? Тільки зараз. Взагалі, от якщо брати досвід минулого року, то максимальна активність була саме 31 грудня. Знову ми згадуємо про ось, ну сьогодні ми казали, що ось як той поганенький студент, все в останню ніч, і тут так само, так? Так, тут. Це, мабуть, вже частина нашого менталітету, в цьому немає нічого такого, я сам такий, все роблю в останній момент. І не соромно тобі, скажи мені, будь ласка. Ні, абсолютно. А має бути? Головне ж зробити. В останній момент чи не в останній, це вже таке. Віталія, минулого року було 70 учасників. Наразі скільки є зареєстрованих? Наразі близько 25, але там ще треба подивитися додаток «Турист України», скільки там людей зареєструвалося, тому що там можна робити внески благодійні напряму через реєстрацію. Тобто, думаю, що вже людей 30 буде. А куди пізніше піде ця благодійність? Чи є конкретна вже мета? Можливо, щось необхідно якісь лікарні? У нас є чинний договір з обласною інфекційною дитячою лікарнею. І ми зараз спілкувалися з Федерацією легкої атлетики, їм теж потрібно там спортивне обладнання. Тобто ми... Я так розумію, що самі вони не в змозі і тому саме звернулися до вас. Ну, звісно, що зараз фінансування у нас в місті для таких установ, воно мінімальне, тому... На жаль. Тобто зареєстровані люди по своєму бажанню вносять суму, яку вони вважають так, за потрібне, так? Скільки вони можуть. Угу. Є 20, закинули 20, є 120, навіть 1 гривня, вона насправді на рахунку. Тобто дійсно ось ця 1 гривня, вона може зберегти щось, звісно, комусь і допомогти. Угу. Тому. 2019. Ми знаємо, що у нас в Миколаєві є ще одна людина, яка займається бігом, так? І там трішки буде більше метрів, кілометрів. Більша дистанція, так. Я не знаю, ну, якщо то ми говоримо про Сергія Яна, я не знаю, чесно, для такої масштабу, де він буде саме бігати, де будете бігати ви? Ми будемо бігати у сквері Шевченка. Так само, як і минулого. Як і минулого року. А чому обрали саме таку локацію? Ну, по-перше, там не потрібно перекривати якісь дороги, залучати туди поліцію, щоб робити тобто, там людям якийсь дискомфорт. Тобто простіше організувати, так? Так, там просто є нормальне коло 450 метрів. І рівне асфальт, що в Миколаєві цей рік. А що взагалі необхідно, щоб організувати ось такий захід? Можливо, у когось є ідея, але людина не знає, з чого розпочати, з якого боку підійти до цього заходу, так, чи підбігти все ж таки. Домовлятися за це? Це має бути якось організовано, папери якісь, дозволи? Звісно ж. Ну, у нас є юридична особа, ми звертаємося до міської ради, подаємо заяву. А це довготривала процедура? Чи прийшов, кажуть, о, який ти молодець? І ну, давай тобі поставимо цей штампик. Не кажуть, що ти молодець, але заяву приймають завжди, тобто це не проблема. А серед зареєстрованих є якісь люди, які там, я не знаю, це, можливо, мер. Ми знаємо, що наш Олександр Федорович полюбляє всякі активні штуки. Мера поки не бачив у формі реєстрації, але запрошуємо його і без реєстрації. Можливо, когось би хотілося побачити з наших миколаївців, відомих і не дуже. Ми запрошуємо усіх. Бачити хочемо усіх миколаївців. Чим будете ще дивувати на самому заході, окрім того, що люди мають пробігти? І, до речі, як кажуть, як проведеш Новий рік, як зустрінеш Новий рік, так і будеш, ну, цілий рік і поводитись, і в тебе все буде таким чином траплятись. Тобто люди будуть бігати цілий рік? Ну, а що тут активний, активний образ життя? Так, рік треба почати активно, щоб його так і провести. А серед зареєстрованих минулого року учасників були всі з Миколаєва, чи були люди з інших міст, чи навіть областей? До нас приїжджають друзі з Києва, тому я думаю, що якщо вони... Саме конкретно на цей захід, так? Ну, не конкретно, можливо, на Новий рік? Вони, я зрозумів. Да, на Новий рік приїжджають і приймають участь. Чи дивуються взагалі люди, коли бачать ось таку от картину, що 1 січня, наскільки я розумію, захід буде відбуватися зранку, так? О котрій буде відбуватися захід? О 20 годині. Це вже. Ну так, обід. Ми знаємо, що на цьому заході має бути обов'язковий дрес-код. Так? Так. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам та слухачам про це.
Ми пропонуємо усім вдягти новорічну атрибутику, як мінімум це... Але головне новорічну посмішку. Так, шапки там Санта-Клауса. З бородою бігати буде не дуже зручно, але все ж таки можна. До речі, має бути свій Санта на цьому заході. Бігловий. Який буде перший всіх підбадьорювати, чи він просто там буде кричати «З новим роком!» Він буде бігти разом з нами, це Санта в кросівках. А, Санта в кросівках, клас, хештег новий, так? Круто. А як будете ще створювати новорічну атмосферу? Все ж таки Новий рік. Ну так, ну, окрім того, що ви напишете ще свою мрію. Це, мабуть, один з головних атрибутів так Нового року. Мрія і Санта-Клаус. Так, і біг. І ялинка. Ялинка буде ялинка на заході чи ні? Чи ще не придумали? Можемо ось цього таку гарну, як у вас взяти. Слухайте, ну це треба домовитись... В оренду. Далі, так. Ви ще не з нами. Давайте, це буде окрема тема для ефіру. А, Віталій, ви займаєтесь бігом професійно чи ні, для себе? Я займаюся не професійно, просто колись мав зайву вагу, так сказати. І хотілося привести себе в порядок. А така дистанція, взагалі, чи кожен зможе її пробігти? Та, звісно ж, кожен. 2 кілометри – це небагато. Але якщо... Ну, якщо людина не може пробігти, то вона краще вона пройде, може, так? Пройти. Ніхто її не змушує. Нас головне завдання – це помріяти. До речі, спілкувався з учасниками минулого року, то деякі люди сказали, що їх мрії збулись після нашого забігу. Тому... Клас, а які мрії? Якщо вони збулись, то я думаю, що їх тепер можна назвати. Вже можна розкрити так карти. Що це за мрії? Чесно? Чесно. Я от не запитував про мрії. Ну як це так? А як ж ця, це щось таке цікавість? Інтимне має бути, це ж мрія. Я думаю, якщо людина написала мрію у себе на стартовому номері, то це вже ну не секрет. Може і так. Так що ну, на наступний раз наступний завдання, ефір, так, щоб я дізнати, що це було за мрії. Я які мрії збулися у людей. Тому що коли люди бачать ось цю реалізацію, вони починають більше не тільки мріяти, але й діяти, що найголовніше. Так, я з вами згоден повністю. О, як тут можна не погодитись? Ще зі мною. Віталій, чи є якісь лайфхаки, щоб пробігти цю дистанцію 2 кілометри і 19 метрів взимку, не змерзнути і щоб не захворіти потім? Ну, вдягатися треба тепло в будь-якому випадку. Хоча прогноз погоди там у нас зараз різниця. Ми сподіваємося, що буде градусів 6-7 тепла. Тобто це вже прогнозуючи, ви тільки мріяти про це? Ми дуже хочемо, щоб воно так і було, тому що наші прогнози погоди, вони, звісно ж. Але насправді... тепло. Насправді якось не дуже новорічно, так? Хотілося б морозця, але для цього заходу так, це чудова температура, мені здається. Для заходу це непогано. Але я думаю, що одягатися ну, необхідно, ну, треба знати як, оскільки якщо людина, ну, як буде така пустка, дуже багато одягу, то в неї шансів захворіти буде насправді більше. Так. Віталій, що скажеш? Ну, дуже тепло для бігу не треба одягатись, але так як у нас більш це івент масовий, щоб зібратися, поспілкуватися, там попити чаю, якісь подаруночки там розіграти. А якісь подаруночки це які? Я сподіваюся, що це будуть солодкі подаруночки. Ну, все символічно, тому що ну, наша основна мета трохи інша. А давайте коротенько нагадаємо, де і коли відбудеться захід і як на нього можна потрапити. Це сквер Шевченка, це кінцева зупинка 43-го маршруту біля Палацу будівельників, ми збираємося усі разом. Ну, там будуть наші банери, буде видно, що ми там є, буде грати музика, як завжди, все буде. Плейлист вже обдумували? Він буде новорічний чи звісно, ну, новорічний. Сучасний, але не новорічний, те, що слухають усі? Я думаю, що ми знайдемо сучасні новорічні пісні, їх зараз дуже багато. Так, мені здається, зараз слухають якраз цей період вже ну, ще днів 5. Тому назад почався, коли люди слухають лише новорічні пісні, особисто в мене так плейліст просто завалений ними. Слухай, так треба перевірити. Можливо, якраз ти розповісиш, що в тебе в плейлисті, чи покажеш, і потім наші глядачі та слухачі собі ще щось додадуть. Я зроблю скрін, і це буде на сторінці в мене в Фейсбуці. Тому друзі, для ви того, запам'ятали? Щоб створити собі новорічний настрій, заходьте на мою сторінку у Фейсбук. Мене звуть Денис Бобков, якщо що.
Десь там колись буде написано. Уважно спостерігайте. Колись, колись обов'язково буде. Ну, можеш помріяти, ми ж якраз говоримо про мрії. А вони мають збуватись, так? Так, Віталія, дякуємо, що завітали до нас. Ми бажаємо вам успіху. У вас чудовий захід. Сподіваюся, але ми сьогодні з Віталієм мрії. Ще не прощаємось, тому так. Що у нас є ще одна важлива справа, яка ми розповімо трішечки пізніше, але то буде сюрприз для наших глядачів. Що ж, друзі, я як і обіцяла, зараз ми будемо з вами робити зарядку для того, щоб дівчаткам та хлопцям було як нормально себе вдіти не тільки на Новий рік, але так само і підготувати себе до літа. Тому що зараз з нами організатор забігу «Мрії» Віталій Щербина, і він розповість, як правильно готуватися до забігу. Правильно? Так. Ну, з чого ми маємо розпочинати? Давайте розпочнемо з розминки. Так. Тому що розминкою ніколи не можна нехтувати. Потрібно розігріти усі групи м'язів. А з чого необхідно починати? От що найперше треба зробити? Ну, ви знаєте, навіть якщо всі розуміють, що під час бігу у нас працюють ноги. Так. Але розігрівати потрібно усі групи м'язів. З чого будемо починати? Давай будемо показувати так, вже нарешті. Розминка для Світлани. Ну, не тільки, для наших глядачів так само. Давайте почнемо з рухів головою. Добре, спочатку що треба робити? Отак от одразу так. Швидко потрібно. Обертаємо. А я думала, що швидко. Необхідно повільно. А тим паче мені розповідали, що там з боку на бік чи ні? Спочатку по колу, тепер можемо. Зрозуміла, слухай. Назад. Так. Ліво, вправо. Так, все це робимо, я думаю, не так швиденько, треба можна, гарно так, потягнутись, швидко. Так? Все за своїми відчуттями, щоб ви відчували, що ви розігрілися. Так, тож, друзі, слухайте себе уважно та що вам каже тіло. Якщо зробити дуже, мабуть, швидко, то можна і покалічитись, так? Так, звісно. Потягнути щось. Треба все розмірено робити. Так, ну давайте тоді робити все розмірено. Так, ось так. Так, ми вже розім'яли так, так нормально ну, голову. Рухів по 20 таких треба робити. По 20? Ми будемо сьогодні в пришвидшеному режимі працювати. Трішечки швидше, щоб так. Все встигнути вам показати, так? Так, потім перейдемо до плечей. Так, теж що треба по робити? Колу. А руки як ми ставимо правильно? Рухаємо. По колу, так? Так. Слухай, та це, ну як знаєш, регетон насправді. Так. По колу, так. Щось цьому є. Ми робимо вперед. Скільки разів необхідно зробити ось так вперед? Ну, разів по 20. Разів по 20. Ну, я думаю, що я вже разів так 10 зробила. А назад теж треба робити? Назад чи тільки в одну робити? Сторону? Так, так, добре, друзі, назад. Продовжуємо. Робимо назад, розминаємо добре ваші плечі, так? Так. Шия вже в нас нормально, вже все окей. Шия в нас вже розім'ята. Розім'ята, так. Так, можемо ще отак от порозминати. Давай, потягнемо. Так. Ти знаєш, колись ходила на танці, казали таким чином, дістань до сусіда. Ну, бачиш, я майже до тебе дістала. Скільки необхідно ось таких рухів зробити? Теж рухів по 10 робимо. По 10? Ну, так, так, є 2, давай, є 3. Не відставай, давай, зі мною. Я так розумію, що ти так само робиш зарядку саме зараз, так? Так. Але... Чи кожного ранку ти робиш взагалі зарядку? На жаль, ні, але, мабуть... Винен у цьому. Так, добре. Треба тоді... робити частіше. Так, з руками все так, це? Чи ще щось ми, необхідно зробити? Зробили. Ну, можемо ще потягнутися. Мені, звісно ж, добре. У рубашці це трошки так. Складніше робити. Але... Ну, я за тебе потягнусь, вийде, добре? Так, скільки? Так само по 20 давайте разів ми робимо? По 10. По 10, бачите, ми вже трішечки менше робимо, але тому що ми вже трішечки більше розігріли шию нашу, так, так ручки. Я вже тому... відчуваю. Опа, є таке. Так, що далі нам необхідно робити? По колу порухаємо. Ага, на півоберти, так, якщо не помиляюсь? Є, повертаємось. Угу. І що це в нас таким чином працює? Зараз ми, що ми розігріваємо спину. Угу. О, я бачите, я можу ось так, ось так, дивіться ж вам. Опа. А ви так можете? Ану, показуйте. О, клас. Що далі маємо робити? Так, ну, давайте перейдемо вже до рухів. По колу, так, ми обертаємось? Так, тазовим суставом. Слухай, м'язами. Ну це майже танці.
І ми спочатку в один бік, це так? Це спорт. Ну, танці це так само спорт? Звісно ж. Тепер ми маємо робити розминки. В інший бік, так? Ти ж розповідає нашим глядачам. Тепер робимо у інший бік. У інший бік, так, друзі, повторюємо. Робимо у інший бік. Такі оберти. Що далі ми маємо робити? Скільки разів ми маємо робити ці оберти? По 10 чи по 20 разів? Ти знаєш, беремо все по 10-20. Так, треба ж це запам'ятовувати, тому що я буду потім ці вправи переказувати, передавати, показувати своїм колегам. Я думаю, вони обов'язково зацінять, ну, скоро Новий рік, а потім літо. Що далі ми маємо робити? Що, перейдемо до ніг? Давай, переходимо до ніг. Давайте, трохи. Ноги на ширині плеч. Наскільки я розумію, так? У мене плечі не ось такі, так? А, спочатку ми розтягуємося. Трошки порозтягуємо. Добре. Ну, давайте трішки порозтягуємося. Слухайте, та я зараз тут просто на шпагаті посиджу і все, так? І можна мені. І буде молодець. Так, продовжуємо. Скільки разів необхідно зробити, щоб нормально розігрітись і нічого... Разів по 10 робимо. Щоб не травмуватись. Друзі, ми зараз робимо трішечки менше, тому що ми не будемо одразу бігти і йти на вулицю, правильно? Так. Тому ми трішечки менше. Що ми далі маємо робити? Ще важлива частина – це коліна. Боже, ти так знаєш, ти так показав, я думаю, все, зараз будемо віджиматися. Віджиматися сьогодні не будемо. Слава тобі, Господи. Хіба що разів по 40. От так от. Ну, я подумаю. Коліна. Руки на коліна. Руки на коліна. Обертаємо по колу. Скільки разів? 10 разів. Ти ж все розповідай. 10 разів в іншу сторону. Так, добре. Так, попрацювали. Ще дуже непогано це разів 20 присісти. Ми зараз 20 не будемо робити. А трішки менше треба присісти, так? Сідаємо. Опа, раз. А п'яточки можна? До речі, можна ось так? Чи не можна? Чи краще їх не відривати? Як краще ось присідати? Для розминки я вважаю, що це не дуже важливо. Серйозно? В якому місці у нас п'яточки? Ну, мене навчало, що ось ми маємо так на ширині плеч і ось присідати, не відриваючи. Це найбільш ефективно буде. Але для цього необхідно ще старатися і старатися. Так. Чи все ми вже розім'яли, чи про щось ми забули? Ще я б рекомендував розім'яти пальці ніг, так? Пальці ніг і взагалі цю частину. Добре, давай, розминаємо, не халтуримо. Угу. Так, розминаємо праву ніжку. Так, 10 разів. 10 разів, спочатку ліву в один ніжку. Так, ну ти знаєш, я думаю, що необхідно тепер, щоб ми не образили наші обидві ноги, ще всередину ми зробили в іншу сторону, так? Так, давай, ну, ще це ж в іншу сторону. Маємо бути добре розім'яті. Так, тому що ми ж збираємось бігти все ж таки. Ну, так. Так, хоча от 1 січня і бігти. Ну це ж так дуже серйозно, як на мене. А як же Новий рік, салати? Чи не буде складно ось бігти навіть після такої розминки? Буде навпаки. Буде навпаки? Так, корисно. Вийти, пробігтися. Ми ж не 20 кілометрів біжимо. Раптом людина чекала Новий рік для того, щоб ну, тільки поїсти. І ж потім буде складно бігати навіть після такої ж чудової зарядки. Головне, що вона буде мріяти в цей час. Головне, що вона буде мріяти, точно. 100%. А які ще рухи можна додати до нашої сьогоднішньої зарядки? Чим ми ще можемо потішити наших глядачів? Взагалі для розминки нам цього достатньо. Але у нас на Ютубі є багато роликів насправді навчальних, там, де можна подивитися, як правильно робити розминку. Все вже. Ти знаєш, я думаю, що для бігу необхідно ще трішки більше ну, розім'яти ноги. Так? От, давай ще раз покажемо, що ми для наших ніг зробили. Ми порозминали наші пальці ніг, правильно? Так, пальці. Так. Коліна, обов'язково. Що ж, друзі, я сподіваюся, що з такою зарядкою ви зможете не тільки пробігти, але й покращити свій стан. Тож, друзі, нагадаю, що з нами був Віталій Щербина, організатор забігу «Мрій» на 2019 метрів.